Сергій Жадан. Музика, очерет. Музика, очерет, на долоні, руці. Скільки пройде комет крізь понад хмар'я ці? Як проступати пло через ріки, міста? Все, що у нас було, тільки ця висота. Все, що трималось вій, голос печальний, плач, я скидаю на твій автовідповідач. Поїзд твоїх химер не зупиняє біг. Нам з тобою тепер падає різний сніг. Нарізно кров поспіша, солодко шириться лед. Тихо росте душа, мов ламкий очерет.